Війна в Україні вступає в нову фазу, принаймні про це інформує нас британська розвідка. Однією з ознак, зокрема, вважають масове перекидання військ Російської Федерації на південь. Отже, на думку британських розвідників, найзапекліші бої перемістяться на лінію фронту протяжністю приблизно 350 кілометрів, що простягнулися на південний захід від Запоріжжя до Херсона, паралельно річці Дніпро. Також є інформація про переміщення техніки з окупованих Росією Мелітополя, Бердянська, Маріуполя та з материкової частини Росії через Керченський міст до Криму, а батальйонно-тактичні групи чисельністю до 1000 військовослужбовців були розгорнуті у Криму і майже, напевно, будуть використовуватися для підтримки російських військ у Херсонській області.